Сумі, ви є великою прихильницею українських дизайнерів. Чи пам'ятаєте ви своє найневдаліше вбрання, за яке самі себе критикували і в пресі критикували, і розуміли, що, ну, так, дійсно, ось вийшло, як вийшло. Здається, це була презентація переможниці «Голос України» першого відео, зокрема, Аня Ходорковська. Начебто в дзеркалі було непогано, але потім, коли на світлинах Соломія Візіцька беременна, сама сукня була абсолютно стильною, цікавою, креативною. Але коли ти рухаєшся, коли ти вже не просто там стоїш, втягнувши живіт там перед дзеркалом, а на вулиці, звісно ж, вже всі ці моменти було якось так гіперполізовано. Взагалі вас часто відзначають і навіть іноді критикують за відверті декольте. Ось сьогодні декольте немає, але ви любите усі свої принади виставити так на показ. Правда, ніде діти. Чим багаті, тим і раді. Я один раз, до речі, зайшла і почитала коментарі під випуском ТСН, де в мене була справді така відверта сукня. Баталії просто точилися. Хтось писав, що не може зосередитися на новинах, а хтось писав, якщо не подобається, переключайте, а нам все добре. Вже півроку пройшло з моменту, коли ви оголосили про те, що розлучені з чоловіком. Зараз, поки вільне серце, подорожуєте з дівочими компаніями. Не так давно повернулися з Грузії. З якими труднощами ви, дівчата, стикнулися зараз у Грузії, зважаючи на те, що там діють зараз жорсткіші набагато карантинні міри, ніж в Україні. Там досі є комендантська година, тобто з 21-ї години не можна перебувати на вулиці взагалі. Одну дівчинку з нашої групи навіть оштрафували за те, що вона була без маски на набережні Батумі. Так. Скільки складав штраф? 20 ларі, це множити на 8 приблизно, тобто там близько 160 гривень, але просто єдине, що там все написано грузинською мовою, цими грузинськими літерами, і нічого не зрозуміло. Дуже було так прикро, що поліцейські взяли паспорт, ніби перевірити якусь інформацію, а виписали тихенько штраф. У вихідні не працюють ресторани там, тобто працюють лише на виніс. У будні можна заходити до приміщення, а у вихідні лише замовляти додому, до поставки, доставки. От, ну і я так розумію, що там громадський транспорт якось там дивно працює, але ми просто брали авто в оренду, відповідно, проблем з цим не мали.